Що ж, друзі, сьогодні біля Кракова знімаю для вас контент із середини. Склад, де можна працювати на роботі, яка високо оплачується, і та агенція, яка може вас взяти на роботу, хоче показати, як реальні, от зараз в реальній події, в реальному часі, можна запитати у них, скільки вони заробляють, як їм працюється, як до них відносяться, де вони живуть. Ну і звісно, щоб це все побачити, дивіться далі. Окей, let's go. Ви подивуєтеся, де ми зараз знаходимося. А знаходимося ми біля Кракова, точніше, це Модлінічка, район Баліця, якщо хтось орієнтується. І сьогодні ми на складі, де агенція TopStaff працевлаштовує людей. І сьогодні я хочу працівників TopStaff запитати, як їм працюється в цій агенції і чи порекомендували б вони цю агенцію ще комусь. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звуть? Оля. Скажіть, будь ласка, Оля, давно працюєте тут? Так, вже майже півтора роки. Як знайшли роботу? Через інтернет, через рекламу. А скажіть, будь ласка, в чому полягає суть вашої роботи? Ми комплектуємо товар, який в подальшому піде на магазини. А чим займаєтеся ви на складі? Комплектую замовлення. Де саме? На холодні, на фреші. Яка температура на тому, в тій холодні? Температура від 0 до 7 градусів. Багато ще дівчат з вами працює? Так, дуже багато дівчат працює на фреші. І як, вони задоволені? Не холодно так. Вам? Коли працюєш, не холодно. Не холодно. Тепло. А скажіть, будь ласка, ви винаймуєте житло, чи вам винаймує агенція? Винаймує агенція. А як ви проживаєте на тому житлі? Дівчата окремо, хлопці окремо, чи пари? У нас хостел в основному для пар, у нас живе декілька пар там і по дві людини в кімнаті. Ви теж пара? Так. З хлопцем, так? Так. Чудово. Скільки ви платите за житло? 450 злотих. 450 так. Злотих і все? За світло так. Жодних надплат немає? Ні, це все разом вже. Чудово. І чи може одна особа, яка не має досвіду на подібній роботі, приїхати з іншого місця сюди працювати? От, так, як звичайно, тут цьому навчать, все розкажуть, все покажуть. Якщо щось не зрозуміло, все знову розкажуть і покажуть. Якби вам довелося ще раз прийти сюди на роботу, скількох би знайомих ви сюди б запросили? Напевно, багато. Знайшли так. Тут нових друзів? Звичайно, у нас дуже дружна агенція. У нас зараз черговий наш гость. Як вас звуть? Святослав. Дуже приємно. Святослав. Дуже рідкісне ім'я, до речі. Але хочу вам задати таке питання. Як до вас відноситься координатор? Добре. У нас координатор взагалі, як можна так сказати, з начальників, друг до колективу. А давно ви працюєте? Я працюю вже рік. Рік? Так. Рік на цьому складі. Приїхали ми з дівчиною сюди. Живете з дівчиною разом? Так, ми живемо з дівчиною разом на зйомній квартирі, окремо від всіх, там так краще. В Кракові чи десь тут? В Кракові. Доїжджаємо своєму авто, на своєму автомобілі. З дівчиною одразу приїхали? Так, ми приїхали з такої лютої роботи, як м'ясокомбінат, так що нам ця робота показалася раєм на землі. Скільки часу пішло на те, щоб вже почати працювати? У нас вийшло десь так до місяця часу, через те, що ми там мусили ще відробити до кінця. Ага. З роботи до роботи ми так, як там звільняємося, тут приїжджаємо. Але ми, наприклад, з тамтої роботи, як їхали сюди, то ми попросили так, щоб ще якийсь мати трошки вільний час, щоб освоїтися, можна так сказати. Це було відреаговано без проблем. Нам сказали, попрошу, нас поселили, сказали, ви маєте час там, наприклад, до четверга. І ми собі до четверга, що хотіли, де хотіли, там побували в Кракові всюди, по всяких містах. І потім спокійно собі вийшли на роботу в перший шкільньовий день, на другий день. В перший шкільньовий день нам виглядає так, що ми їдемо на вузиках вчимося, нам показують склад, весь всю роботу, а потім на другий шкільньовий... А це музика грає тут
То для вас грає, щоб так, ви так, веселіше було робити? Так, кожен день грає музика, і так веселіше, і темп тримається, і навіть коли вже підходить під кінець зміни, ви самі розумієте, то вже є ніч, як включається якась драйвовіша музика, зразу починається якийсь ефект такий, що треба доробляти, вище, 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 і полетіли. Часто берете вихідні? Вихідні по потребі, бо як є якась невідкладна справа, чи потрібно кудись від'їхати, чи щось, це говориться за 2-3 дні до вихідного, і без проблем, та вихідний дають, і все. Субота у нас є вихідний такий законний, що... А от питання, наприклад, якщо ви хочете своєї дівчини працювати, ви працюєте в одній зміні, чи інколи так? Буває так, що в різні? Бо з того, що я зрозумів, у вас доїзд разом машиною. Так. Тут полягає робота так, що у нас є як відділ сухого і відділ фрешу. Ну, це вже хто куди кого розподілить. Тут не буває так, якщо ти приїхав з дівчиною, так не буває, що дівчина буде працювати на сухому, а ти будеш працювати на фреші. Ви будете працювати разом, тільки на фреші так само. Ви працюєте в одній зміні, але на фреші ще є два відділи. Є відділ м'яса, так званого, там є сире м'ясо, сметани, йогурти, молока, і є відділ важиви, там де є самі овочі. То є від картоплі і до навіть салатиків, які просто вже готові до споживання, просто виногради, грушки, ну, різнокаліберні овочі, фрукти. Це переважно там працюють хлопці. А на м'ясі там вже більше такий, як... то наш товару є легший, там самі розумієте, що взяти пару йогуртів, а що взяти мішок картоплі. Ну, то вот. Трошки різниця. Так, але ми працюємо разом в одній зміні, і проблеми з такою, щоб десь нас кудись розподілили не так, ні, не буває так. У мене таке враження, що Святослав працював на кожній тут посаді. Було таке? Ну, я і працював і на важиві, зараз стараюся, бо так само хлопці працюють і на м'ясі, і якось так ми... Комбінуєте? Так, так. Там надоїло. Закриваєте там, позиції. Там надоїло. Ага. Пішов туди, попросився. Щоб весь час щось нове. Тобто так, координатор скорше... йде на поступки, якщо ви щось просите, так, щоб поміняти так, вас. Так. Координатор завжди з нами є на витягнутій руці, можна так сказати. А колектив у вас дружній? Колектив у нас дружній. Завжди. Навіть було в Пасха. Зібралися всі разом. Зробили собі огнісько. Посвяткували, розійшлись і на наступний день на роботу. Якби вас дивився зараз от власник вашого агентства, що б ви йому порекомендували, щоб покращити роботу всіх працівників от вашій компанії, що б ви йому побажали? Я навіть не знаю. Ну, є мінуси точно. Ну, мусите щось сказати, тому що він вас дивиться і він чекав того, що ви скажете. Ну, мінуси хіба є в тому, що не завжди тобі дадуть палету, яку ти хотів. Щоб ага. Тобі лишилося цього трошки, то чуть-чуть, до якоїсь там рівню акорду на кінці місяця. І ти такий, давайте, прошу. Але завжди, якщо ти маєш проблему в кінці місяця, що тобі не вистачає якогось там пункту до кінця акорду, ти завжди можеш підійти до координатора, і він завжди піде в бюро і зголошить, що моєму працівнику треба цю палету, щоб він закрив собі рівень. Він ага. Цілий місяць старався, він цілий місяць наганяв на цей. І зараз ви йому мусите допомогти, щоб він чуть-чуть собі підтягнув цей. Ну, зрозуміло, що якщо ти нічого робити не будеш, і тобі просто будуть ходити весь час за палетами, ну то, вибачте мене, такого працівника, ну, не хотілося бачити на цьому складі. Але якщо вони ж самі бачать, що ти завжди стараєшся, завжди всюди є, то бігаєш, нікуди не пропадаєш під час роботи, то вони тобі і накинуть. Зазначу, друзі, Святослав не готувався до інтерв'ю, він взагалі не знав, що я приїду сьогодні. І як і всі наші гості, звісно ж, я дякую вам, Святослав, за те, що були сьогодні у нас в гостях, а ми йдемо до ще одного нашого гостя. Доброго дня. Доброго дня. Мене звуть Сергій, а вас? Мене звати Іванка. Часто дивитися моє відео? Так. То супер. Який великий склад, я просто не можу перерахувати. От ви не блудите тут? Як взагалі вдається орієнтуватися в часі, як і куди тут що везти? З самого початку, коли прийшли на роботу, було важко зорієнтуватися, в яку сторону їхати, куди вести палету. Але з часом, можна сказати, тиждень-півтора, все пішло, як має бути. Тобто ти вже просто розумів, дивився собі, в яку сторону, туди, і ти вже розумів, куди тобі потрібно їхати. Тобто ви даєте ради без проблем? Що... Так. Так, як Святослав, штрафи не збираєте просто 5 злотих.
Окей, а скажіть, будь ласка, чи важко взагалі працювати от на холодні? Я думаю, що там дівчата також працюють, так? Так. Там важка робота? Важка може бути тільки в тому, що якщо людина не готова працювати фізично. Робота фізична, але не настільки важко, як то описують. Тобто потрібно складати м'ясо, потрібно складати молоко. Тобто є один кусок роботи, який є чуть-чуть фізично важкий. Угу. Отак. А чи важко вночі працювати, в нічну зміну? Ні, це привикається до того. А дуже часто дають вам нічні зміни? В нас нічна зміна в загальному весь час. Ага, весь час. Так. Ну, зараз день, на мою думку. Ну, ми приходимо на 5-ту вечора, можна вже сказати, 5-ту вечора на роботу. І до кінця роботи, скільки нам падає роботи, до скільки ми працюємо. Тобто, це може бути перша ночі, друга ночі, так і 5-та ранку. То, по суті, так як в ресторані на довозі працюєш. Я, чесно кажучи, сам працював на доставі, я міг в час, в два, в три приїжджати. Кухарі вже давно сплять, а я ще мушу працювати. Так і у вас робота. Тільки тут я можу сказати, що не так жарко, тому що ви не їздите машиною, тут можна працювати і мені подобається. А скажіть, будь ласка, як координатор ставиться до дівчат, до жінок? Тому що координатор у вас хлопець, от як він до вас відноситься? Дуже добре. Тобто допомагає у всьому? Звичайно. На всі питання відповідає? Звичайно. А сам проявляє ініціативу, коли, наприклад, ви нічого не просите, допомагає там дівчатам іншим? Так. Тому там щось важке переставити, або ж у вас палети не вистачає, щоб закрити план. Ви підходите до нього або ж інші дівчата? Так, ми підходимо до нашого координатора, він всьому нам допомагає. У всьому? Так. Ви порекомендували його на підвищення? Звичайно. Ну тоді він від вас піде, та не можна цього робити. Окей, дуже дякую, Іванка, за те, що уділили нам часу. Окей, як вас звати? Богдан. Супер, приємно. Богдан нам сьогодні розкаже, як йому працюється на складі. І, звісно ж, яка ваша посада? Збираю замовлення, комплектація товару на магазини. А як, в який спосіб ви збираєте ці замовлення? Є спеціальна система Voice, вона тобі говорить, як скільки взяти, яку кількість взяти. Як ви знайшли роботу? В інтернеті. Де саме? Пам'ятаєте? Facebook. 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 Так що Facebook працює, друзі. В Facebook ви можете собі шукати роботу, але сьогодні ми на YouTube. І скажіть, будь ласка, як швидко ви приступили до роботи? Були якісь навчання? Так, 2 дні навчання було. А от зразу так на початку скажу, як до вас відносилися, коли ви прийшли сюди? Дуже файно. Дуже файно. А ви проживаєте від агенції на так, житлі? Так. Чи? Так. Самостійно? Ні, з дівчиною. Далеко до роботи? Якщо їздою, це 10 хвилин їзди. Тобто ви доїжджаєте? Так, так, так. Своїм автомобілем? Ні, фірма надає нам автомобіль, з роботи забирають, на роботу привозять. І скільки цей VIP-клас в комплекті коштує? Нескільки. Ми за це не платимо. Нічого не платите? Не платимо за це. Як взагалі для вас робота? Легка чи важка? Середня. З мого боку дуже... А ваша дівчина також тут працює? Зараз ні. Зараз ні. Скільки годин на день ви тут працюєте? 7. 12. Тобто є можливість і більше працювати? Так, є можливість. А надгодини? Ну, не дають прибиральникам відпочити. Хотів запитати, чи надгодини вам оплачуються? В який спосіб це відбувається, коли ви працюєте більше як 8 годин? Нам оплачується надгодини хіба за нічну зміну. За нічну зміну? Так, за нічну. Після 10-ї години. А скажіть, будь ласка, чи є така штука, яка називається акорд? Так, є. І від чого взагалі полягає це слово? Від кількості зібраних картонів за день. Скільки максимально ви заробляли в місяць? Максимально? 7800. Хо-хо-хо, то я б сам вже прийшов сюди попрацювати. Ще скажіть таке основне питання. Як рахується ваша така середня ставка в місяць? Тому що ми 7800 почули, а от реально, скільки в середньому можна заробити тут, на вашу думку? В середньому можна тут багато заробити, особливо коли буде сезон. Коли буде сезон? Так. А коли буде? Сезон починається літом, з червня місяця. Тобто вже буквально так, за декілька так, днів. Буквально за декілька. Тому, друзі, не втрачайте свій шанс. А до речі, ще хотів запитати наступну штуку. Якщо би ви знову ж таки от запросили вас на цей склад, все з нуля, вертаємо час назад, чи порекомендували ви своїм друзям також приєднатися до команди Top Staff? Так, порекомендував. А вже запрошували своїх сюди друзів? Так, запрошую. Чудово. Дякую, Богдан, вам за коментар. We'll be right back.
Ну що ж, друзі, я думаю, що ви всі вже помітили, що в мене каск не на ту сторону. І зараз у нас новий гість. Привіт. Як тебе звуть? Дмитрій мене звуть. Дмитро буде говорити російською. Я думаю, що в мене всі свідомі, українці дивляться і все зрозуміють прекрасно. Дмитро, як ви знайшли цю роботу? Знайшов я через друга, посоветовали, хороша робота, в принципі. 3 роки назад я знайшов цю роботу. Сказали, що нормально заробляю, як студент. В принципі, думав, можна поїхати. Чому б ні? Вирвався, старався, вийшло. А з якого міста ви вирвались? З Одеси. І ви відразу з Одеси приїхали сюди? Так. Да. І в перший день, знову ж таки, 3 роки тому, то ще було не так все, тут не було так, так багато українців. Так. І скажіть, будь ласка, яка, наприклад, зараз у вас робота? Що ви робите? Я координатор агенції в даному місті. Рішаю питання такі, як довоз, координація людей. А як часто ви повинні вставати вночі для того, щоб вирішити якесь питання? Бо я думаю, що тут ви не в одну зміну працюєте. На 80% я, в принципі, ночі не сплю. Так. Тобто якесь щось тут стається, да. Всі дзвонять тому, що, Дмитро. Тому що я координатор агенції, я рішаю всі головні питання на даному місці. Ну, я впевнений, що Дмитро непогано заробляє, якщо 80% часу у нього забирають. І, до речі, тобто у вас графіку роботи немає, я вже так зрозумів. І я думаю, що у вас доплати за це є, правда? Звісно, хороші зарплати. А живете ви з працівниками чи окремо? Ні, я живу, я знімаю житло в центрі міста, заробітна плата в мене нормальна, я можу... В принципі, нормально заробляти. От ви як експерт, давайте тоді зробимо так, що я у вас запитаю, що треба знати людям, які хочуть до вас прийти до роботи, до топ-став. Да. Нічого не треба, ви просто приходите, общаєтесь зі мною, слухаєте мене. Якщо вам подобається робота, вам треба просто старатися. Якщо ви стараєтесь, у вас все вийде. Головне слухати мене, інших ребят, спрашувати, якщо ви слухаєте, стараєтесь, ангажуєте. У вас все вийде. Головне – желання працювати. Хто хоче, тот заробляє. Дивіться, ви як експерт, знову ж таки, я вас хочу запитати, як від А до Я виглядає робота, що людина тут буде робити? Тому що з працівниками трошки складніше, а ви точно Хорошо. Знаєте. За 3 роки вже тут Добре. Можна виспівати. Смотрите, як починається наша робота. Спочатку я вожу чоловіка. Да, допустим, вожу чоловіка, ми навчаємося 2 дні. Після я не відпускаю цього чоловіка, я працюю неділю-дві, щоб чувак, так сказати, мог нормально понять, приспособиться к работе. Если он приспосабливается к работе, я могу уже уехать от него, и он уже сможет нормально сам работать. Если я вижу, если чувак старается, я буду помогать ему. А вот если у меня возникает какое-то питание, проблема, которая потребует вашей допомоги, и как я могу вас тут найти? Каждый день я нахожусь на складе. Я просто решаю этот вопрос, расскажу, покажу. Если вы в моей команде, я набираю таких людей, которые будут спрашивать, хотите работать, вы подходите ко мне, если у вас есть какая-то проблема, я ее решу. Вы полностью под моим опекунством. И у вас зараз є багато вакантних місць? В даному городі, конечно. Тобто запрошуємо, друзі, Дмитро вас Конечно. Буде обслуговувати, чути, як у нього голос поставлений, справжнього керівника. Тобто я точно думаю, що люди ті, які до нього дзвонять, ще й бояться, щоб не помилитися і виконують сумлінно працю. Дякуємо, Дмитро. Ну що ж, друзі, ось і завершується наш цей випуск. І сподіваюся, мені вдалося дати вам відповіді на ті запитання, які у вас постають при пошуку роботи в Польщі. Якщо ви виберете роботу в агенції Топстав на складі, наприклад, біля Кракова, а можливо і в іншому місті, ви можете звертатися до них за тими контактами, які будуть в описі під відео, і тими посиланнями, які будуть в описі під відео. І сподіваюся, що вам так само, як і цим молодим людям, молодому колективу, який мені сьогодні відповідав на запитання, мені дуже сподобалися вони, дружній колектив. Реально таких людей дуже важко зараз знайти, щоб вони дружньо собі так працювали і ще й жили на одному хостелі. Ну і не всі, звісно ж, але також, що агенція дає доплати, повертає за житло та доїзд, це також круто, тому що ви можете зняти своє житло і піти вже жити на цьому житлі, а вони вам доплачують. Круто, що тут музика грає, коли вони працюють. Зараз спеціально для нас вимкнули цю музику, але вона буде далі грати, коли ми підемо звідси. І реально круто, коли чую від людей, що їм агенція робить все те, що може робити будь-який роботодавець. Тому що якщо хтось буде писати, що через агенцію робота – це фігня, я скажу так, ви, люди, ніколи не бачили ще життя, тому що в Польщі поки що таке існує, що працедавець сам не хоче вас брати на роботу, бо ви можете піти в будь-який момент. А хто ж вас замінить? Роботодавець не зможе вас шукати, тому існують агенції праці. Я думаю, що всі працівники тут на складі працюють через агенцію праці,
І ви також можете доєднатися до їхнього колективу, тим більше, якщо ви проживаєте десь біля Кракова. Ну, а ми з командою збираємося і їдемо додому готувати цей випуск. Тому тискайте подобайки, пишіть свої коментарі і, звісно ж, діліться це відео з друзями. Запрошуйте своїх друзів до перегляду. Побачимося вже в наступному випуску. На все добре!